Останні 4 роки кропивничанка Марина Лазовік до новорічно-різдвяних свят прикрашає свою оселю дідухом. Цьогоріч його купила. Посеред столу стараємось ставити дідуха. В моїй родині прийнято пам'ятати старші покоління, покоління, які вже пішли, родичів всіх. Минулий річ я брала більш сухоцвітами, кольоровими. Цього року захотілося мені більш традиційного, спокійного, у таких спокійних кольорах. Українці здавна були хліборобами і шанували збіжжя, розповідає історик Микола Топчуєнко. Наші предки прикрашали домівки сакральними атрибутами. Дідухом – це сніп, різдвяними фігурками. Дідух може бути там ярусний, в нього виділяється голова, наприклад, так, у нього є ноги, 3, 5, 7 ніжок може бути, переважно більше. Він символізує світове дерево. І в цьому аспекті він перегукується з ялинкою. Він знаходився на покуті або на кутку стола ставився. Дідух – найбільш поширена назва, але він також називається і коляда, і рай. І саме слово «дід» означає, ну, дідух, дід – вказує на зв'язок цього предмету, ритуального предмету із культом предків. Говорить, на Кіровоградщині більш поширені дідухи, які зроблені з одного злаку – пшениці, жита. Дідух не можна викидати, бо це сакральна річ. Зерно має бути висіяне, навіть символічно, щось висіяне, ну, наприклад, у вазон, якщо є така можливість. От. А сам сніп, уже обмолочений сніп, його спалювали на дорозі. І ще одним обов'язковим елементом різдвяних свят був павук. Зробила павука вперше в житті. Це солома, яку я відпарювала. Він мав рухатися обов'язково. Ну, цей рух відбувався завдяки потоку повітря. Функція павука – це оберіг і вловлювач всяких негативів. Після того, як рік проходив, цей павук знищувався лише в тому випадку, коли вже виготовляли новий. Марина Лазовік планує наступного року дідуха зробити власноруч. Василь Левицький, Роман Сташенко, Суспільне новини, Кропивницький.